Але життя з'явилось в Михайлівському сквері. Там на честь донорів органів висадили 18 дерев. Більше дивіться у сюжеті Іванни Герасимчук. Ця практика відома у всьому світі. Зокрема, в Україні такі насадження є у Києві та Миколаєві. Тепер і в Одесі. Кожне з 18 дерев – це своєрідне дякую від одесита з трансплантованим органом, адресоване своєму донору. Організатори кажуть, дерев могло б бути більше, як і врятованих життів. Адже система в Україні працює погано. І це потрібно будувати цілу систему. Це дуже складна робота. Ми надіємося, що під тиском громадськості влада все ж таки виконує просто свою роботу. Виконавча влада має зараз виконати роботу по імплементації нового закону про трансплантацію. Щодня в нашій країні можуть рятувати 9 життів. Бо для цього, каже Юрій, є і лікарі, і донори. Немає лише впорядкованої системи, яка б могла регулювати і робити це можливим. Наприклад, операція в Україні коштуватиме бюджету утричі дешевше, ніж закордонна. Саме за кордоном зробили пересадку 11-річній Валерії. Тепер в її грудях б'ється серце з Індії. Сама дівчина соромиться та починає хвилюватись лише від однієї згадки про операцію. Ви розумієте, у нас люди думають, що ребенок після трансплантації, взрослий після трансплантації – це якийсь інвалід, прив'язаний крісло. Вона веде абсолютно здоровий образ життя, да? Їй дозволили займатися фізичними нагрузками. Сама ж Валерія каже, усі її мрії збулись. Ще одна садівниця на алеї – 10-річна Анастасія. Коли їй було 2, їй зробили пересадку печінки. Донором став тато. Я дуже хочу підтримати інших людей, які перед лечиться і враждує з болезнью. Мой папа помог мне. Он мне пересадили почку, печень, а папа був донором. Дівчинка живе звичайним життям. Заборона лише тяжкі фізичні навантаження та грейпфрут, бо заважає засвоєнню ліків. Але Анастасія не засмучується, каже, ніколи і не любила цей фрукт. Також вона ділиться з нами своєю мрією. Я дуже хочу, щоб все було добре, не було ні війни і не враждали ніякі країни. Наразі кожен може принаймні написати заяву на дозвіл використання органів посмертно або ж здати кров. Організатори кажуть, це врятує не одне життя. Іванна Герасимчук, Олексій Селізньов, 7 канал.